Перед тим, як перейти до основної частини відео, розглянемо деякі головні поняття. Минулого разу ми розглядали імовірність настання певної події. Говорили про те, чи можна вгадати відповіді на тестове завдання або ж виграти у лотереї? А як ми можемо порахувати імовірність того, що в один день вгадаємо відповідь на тесті і виграємо приз у лотереї? Сформулюємо завдання так: як порахувати імовірність двох подій, якщо знаємо імовірність першої та другої окремо? Все залежить від того, які події ми розглядаємо і що саме хочемо визначити. Тобто, хочемо визначити ймовірність настання двох подій одночасно чи хоча б однієї з них. Сума двох подій А та Б подія, яка відбувається тоді і тільки тоді, коли стається принаймні одна з подій. Тобто відбувається подія А або Б, добуток двох подій А та Б, подія, яка відбувається тоді і тільки тоді, коли стаються обидві з них. І подія А, і подія Б. Існує два типи подій: сумісні або несумісні, та залежні або незалежні. Якщо події не можуть відбуватися одночасно, то вони називаються несумісними. Якщо подія ніяк не впливає на те, чи відбувається інше, то такі події незалежні. Основні формули, що використовуються для кожного з випадків, наведено у таблиці. Настав час розібратися у справі Салі Кларк. 35-річна мати була засуджена за смерть двох її немовлят. Перший син місіс Кларк помер у грудні 1996 року, не досягнувши тримісячного віку. А в січні 1998 помер і другий син за схожих обставин. За результатами медичної експертизи, смерть першого сина викликав синдром раптової дитячої смерті. Він зумовлює раптову смерть немовляти або дитини без будь-яких попередніх ознак. Причини цього синдрому до сих пір невідомі. Смерть одразу двох немовлят привернула увагу правоохоронних органів. Наслідок цього місіс Кларк оголосила підозру у невмистому вбивстві двох своїх дітей. Одним зі свідків, які виступали на стороні обвинувачення, був педіатр професор Медоу. Він стверджував, що ймовірність смерті однієї дитини від синдрому раптової смерті дуже низька. Вона становить один шанс. На 8042 смерті серед немовлят. Він порахував, що імовірність смерті від цієї хвороби двох дітей в одній сім'ї один шанс на 73 мільйони. Були представлені такі факти. Поставте відео на паузу. Подумайте, як розрахували цю імовірність, чи допустили десь помилку. І в чому саме помилився професор. Коротко запишемо інформацію цієї справи і введемо такі позначення, де факти справи. Двоє немовлят були знайдені мертвими у своїх ліжечках з різницею в один рік. SIDS – синдром раптової дитячої смерті, C – гіпотеза, що смерть обох синів викликав SIDS. M – Гіпотеза, що смерть обох немовлят зумовила вбивство. Містер Медоу навів такі дані з інформацією про кількість випадків смертей, зумовлених синдромом раптової смерті, а також основні фактори ризику рівень доходів у сім'ї. Вік матері, умови проживання тощо. В такий спосіб він підрахував імовірність того, що обидві дитини померли від синдрому. Без рахування факторів ризику, імовірність однієї смерті немовляти 1 до 8543 випадків. Тоді імовірність двом немовлятам в одній сім'ї померти від синдрому 1 на 73 мільйони випадків. При обрахуванні цих даних було допущено декілька помилок: перша Причини виникнення синдрому до цих пір не визначені. Тому існує висока імовірність, що один з основних факторів це вплив навколишнього середовища і генетики. Друга при визначенні імовірності не був врахований той факт, що хлопчики частіше помирають від цього синдрому, ніж дівчата. Третя. Професор порахував імовірність одночасно двох смертей. Для цього він перемножив імовірності смерті від синдрому. Імовірність того, що одночасно відбудеться подія А та Б, визначається теоремою множення. Якщо А та Б незалежні події, то імовірність їх добутку дорівнює добутку відповідних імовірностей. Четверта, не було висунуто жодної альтернативної гіпотези про причини смерті немовлят. Поміркуємо детальніше. Чи можна вважати, що дві події, смерть першого та другого намовляти, незалежні? Врахуємо, що обоє дітей були хлопчиками. Мали схожий набір генів, а також жили в однакових навколишніх умовах. І чи правильно вважати, що мала імовірність цієї події означає вину обвинувачуваної? Тут коректніше використати відносну імовірність для двох наявних гіпотез. Перша гіпотеза це за умов Д припускає, що смерть була природною. А друга М допускає, що смерть дітей була вбивством. Тоді треба порівняти відносну імовірність С за умов Д, до імовірності М за умов Д. Використаємо формулу Байеса. Відносна імовірність дорівнює добутку двох значень: перше відношення імовірності смерті дітей від синдрому до імовірності смерті при вбивстві за наявних фактів справи. Друге відношення імовірності синдрому до імовірності вбивства дитини. Спираючись на отримані дані, ми не можемо оцінити значення відносних імовірностей. Тому висновок можна зробити, зважаючи на співвідношення абсолютних імовірності синдрому до імовірності вбивства. Через три роки після інциденту відбувся повторний перегляд цієї справи. Цього разу в розрахунках математики використали статистичні дані: імовірність подвійного вбивства дітей у одній сім'ї становить один випадок на 2 мільярди 152 мільйони випадків. Тобто ця імовірність ще менша, ніж у випадку синдрому раптової смерті. Та навіть з такими даними треба бути дуже обережними при розрахунках, оскільки лише наявність більшої чи меншої імовірності деякої події не означає вину або її відсутність. Треба зазначити, що за результатами перегляду справи Саллі Кларк визнали невинним. цю справу закрили. Як бачимо, знання про залежні та незалежні події. Відносно імовірність та формулу байса можуть врятувати ваше життя або ваших близьких. Бажаю вам ніколи не потрапляти у подібні ситуації та вміти застосовувати отримані знання на практиці. До нових зустрічей!